Благослови, Владико. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Oh.
До римлян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, братя, хто вважає на дні, ради Господа на них уважає, і хто їсть ради Господа їсть, бо ж дякує Богові, і хто не їсть ради Господа не їсть, і дякує Богові. Ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істину, істину кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істину, істину кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі, почують голос Сина Божого і почувши оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити. Бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресення життя, а ті, що чинили зло на воскресення суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий. Бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
усопшого раба Божого, воїна Дмитра, і щоб проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Оселив душу його, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господи, ми помолімся. Смерть подолав дияволо знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам Господи, покій душу усопшого, убієнного раба Божого Дмитра, за котрого погребення сьогодні творимо на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, де нема болізні, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, славом чи ділом, чи думкою, милосердний чоловіколюбний Бог простий, бо немає людини, що жила б, а не зрішила. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда в віці, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення і покій, спочилого раба Божого, убієнного Дмитра, пограбення, котрого сьогодні творимо, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо споконвічним Отцем, Пресвятим, благим животворним твоїм духом. Нині повсякчас, на віки вічні. Воскрес із мертвих, істинний Бог, на що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері, святих славних сахвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душ від нас представного раба Божого, усопшого, убієнного Дмитра, погребення котрого сьогодні творимо, в оселях праведних вчинить на лоні Авраама, Ісака і Якова в покої, і до праведних причисла для нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Ніхто не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. Якщо живемо для Господа, живемо,
І якщо вмираємо для Господа, вмираємо, є бо ми Господні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Богу. В традиції Австро-Угорської імперії, коли хоронили цісаря з роду Авсбургів, похоронна процесія йшла малим колом Відня і приходила до брами францисканського монастиря, які були закриті. Вся братія і священники брали участь в похоронній процесії. В монастирі залишали чергового скромного брата-монаха. І церемоніал похоронної процесії стукав голосно у браму, і звідти чувся голос, хто? І церемоніал мовив: принесли ясно вельможного австро-угорського цісаря. Той, що володів землями не тільки Австрії, а цілої великої імперії. Великий політик, великий господарник. І за брамою було чути: нема такого. Потім церемоніал перечислював на другий запит, що принесли громадського діяча, великого мецената. І знов нема такого. Знов стукали в браму, знов питалися, хто. І знову це був цісар, який був меценат культури, медицини, освіти. Нема такого в книзі життя. Коли вичерпалися всі регалії цісаря, на запит, хто, слуга Божий Йосиф, раб Божий Йосиф. І було чути, є такий в книзі життя. Відкривалися брами, і цісаря заносили до поховальної зали. Дорогі в Христі, Дмитро дістав визнання і в народу, бо став народним героєм. Дмитро став визнаним в державі, бо має золоту зірку героя. Дмитро визнаний своїм родом, нацією, народом. Дмитро визнаний своїм корінням, своїм родом. І ці зірки найбільш вагомі. До Дмитра сьогодні признається його церква, до якої він належав. До Дмитра признається Бог, який теж помер 33 роки. Але воскрес, щоб ми зазнали усі з вами воскресіння. Дмитро був слугою Божим. Був одним із нас у своїй церкві. Був сином матері. Був сином народу. Був сином і тим, який наслідував Бога у його заповідях. Бо він, його творець, влив йому душу надзвичайну відвагу, через котру став героєм. Але він теж був сином рідної землі, сином народу, найбільше сином своєї матері. І залишиться ним, бо церква сьогодні, проголошуючи вічну пам'ять,
будемо молитися щосуботи за упокійними богослуженню, за тих, хто відважно боронив нашу землю, наш народ, нашу церкву, хто боронив Бога, аби ворог його не забрав з душ наших дітей, наших вірних. Ніхто не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. У світі сьогодні бачимо, як світ стає егоїстичним. Тільки моє для мене, мені. Сьогодні західний світ, мабуть, вчиться в тому університеті війни в Україні, як можна жити не для себе самого. Ми всі з вами разом дивуємося, адже ідеологія України не працювала для того, щоб виховати отакого Дмитра. Ідеологія не мала часу, не мала грошей. Де вони взялися? І тому сьогодні скажу словами Томаса Мертона. Благодатна кров. Кров наших патріотів, мучеників за державу і за церкву стала благодатною росою, на якій зростають нові покоління християн і нові покоління молодих, яскравих патріотів. Ніхто не живе для себе самого. І ніхто не вмирає для себе самого, якщо живемо для Господа, живемо, і якщо вмираємо для Господа, вмираємо, є, бо ми Господні. Казав сьогодні наш патріарх Святослав, що пам'ятає Дмитра. Пам'ятає його з Патріаршого собору. Пам'ятає його як молодого яскравого, який відділявся. Пам'ятає його і пам'ятатиме. Пам'ятатиме його рідна земля. І хочеться сьогодні усім нам пригадати слова Франка. Єсть Бог. Я вірю це, я знаю, його у власнім серці маю, його у творові я бачу, його в собі, знаходжу вдачу, він моїй совісті говорить і мною нищить, мною творить. Щоб загладилась моя провина, віддав за мене свого сина, і щоб мої могутні крила не зупиняла, не гнітила важка матерія інтерність, він дав душі моїй безсмертність. Дав запоруку безпохибну, що як умру, то не загибну, що смерть моя не скін фатальний, а вхід до раю тріумфальний. Тяжко сьогодні говорити про смерть, тяжко здобутися на грандіозну нашу з вами віру в Воскресіння, але без цієї віри сьогодні день був би інакший. Навіть сонце, яке останньо засвітило Дмитрові на його обличчя, його вічі, не було би так радісним, як воно є, якби не віра у його і наше колись воскресіння. Не хочу повторювати багато раз мовлену фразу, цитовану фразу Святого Письма, що немає більшої любові, як віддати життя своє за друзів. Бо воно написано на хресті крутянця. І так не випадково. Може, з його похорону, може, з його подвигу, з його відважної смерті починається тут, на Аскольдовій могилі, своєрідний пантеон героїв. Бо він почався ще від того часу, коли захоронили тут крутянців, коли захоронили відважного українця з Америки. Тепер Дмитро продовжує цей страшний для нас список.
Моліться, щоб не гинули наші діти. Оцей золотий фонд української держави. Моліться, щоб Господь захистив наших хлопців у цій страшній війні. Щоб більше ми не оплакували своїх дітей, своїх синів і внуків. Моліться, щоб Бог став нашою перемогою і нашим захистом. Моліться, щоб кожен з нас жив не для себе самого, а для Бога. Бо кожен з нас є носієм Божого вогню, є часточкою Бога, є Його братом. Моліться, щоб Бог дав нам силу тої великої єдності, яка буде перемогою України над всіх, хто бажає нам зла. Тому наша молитва зісвятили. Віримо, що Бог порахував йому за цю відвагу, за святість. Віримо, що Бог простив йому всякі прогріхи і прийме його в свої обійми, у свою радість, у свій спокій, у вічне благословенне життя. Блажені Господні, вічний покій подай Господи, присно поминаємо рабу Твоєму, усопшому, убієнному, рабу Божому Дмитрою Погребенню, котрого сьогодні творимо, і сотвори йому вічною пам'ять. Ісус Христос, Бог наш, що святим своїм ученикам і апостолам дав божественні заповіді в'язати і розрішати гріхи падших, а від них також і ми прийняли повинність те саме творити, нехай простить собі духовне чадо, якщо ти щось учинив в нинішньому віці, вільне чи невільне, нині повсякчас і навіки вічні.
трошки солоду кілька так. Тримайте все, будь ласка, відходимо. Маму відвозь до столу. Вони погано. Водички може дати? Вода є? Дайте воду. Шановні друзі, шановні присутні, шановні рідні, близькі, останні військові почесті герою України. Thank you.
благословив, владико. Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Духами праведних помешти, душу раба Твого спасе, упокой, і збережи у блаженні житті, у тебе чоловіко любче, у твої місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають. Проститися йому всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Господи, посели в душу його, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, і відпущення гріхів його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господи, помолімся. Боже Духи, всякої плоті ти смерть була диявно знищив, життя світові твоєму дарував. Сам Господи, упокій душу усопшого раба Божого, убієнного Дмитра, погребення котрого сьогодні творимо на місці світлому, на місці підучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання.
всяке прогрішене, вчинене ним словом або ділом або думкою, як благий чоловік, любить Бог простий, бо немає людини, що жила, бо не зрішила. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти і воскресення, і життя, і упокій усопша раба Божого, вбієного Дмитра, погребення котрого сьогодні творимо, Христе Боже наш, і тобі славу восилаємо з беззначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі! Слава Отцю істинно і Святому Духові, і нині по всей час, і на віки вічні, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший Владико, що воскрес із мертвих, істинний Бог, на що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері і всіх святих душ від нас переславного гроба Божого, усопшого убієного Дмитра, погребення котрого сьогодні творимо, оселях праведних вчинить долоні Авраама, Ісака, Якова покоїть, і до праведних пречистий для нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіко любить. Ньому спені вічний покій, подай, Господи, приступоминаємо рабу Твоєму, усопшому вбієному Дмитрові, погребення котрого сьогодні творимо і сотворюємо вічною пам'ять. Хто прощальне слово скаже? Побратими, будь ласка, друзі, хто зможе прощальне слово додати вже в останню хвилину печалі? Це неймовірно висока людина, яка пішла на фронт дуже молодою, яка поставила приклад для нас усіх, і він мав себе бути лідером української нації. Хто знає особисто Дмитра, знає його як безстрашну людину, як людину неймовірно спокійну, людину великолюблячу, люблячу всім серцем. Особисто для тих, хто його знав, це є розуміння і абсолютне розуміння в голові, хто це є. І завжди він буде, і хлопці, дівчата, я вам обіцяю. Я знаю Діму, він... Якщо він уже там, то
буде погано нашим ворогам. Він буде нас закривати з неба. Любіть його словами, любіть його пам'яттю. Це воїн, неймовірний воїн. І пан Залужний був, коли ми під Ізюмом були, коли він говорив, що зараз отут піде колона через 5 годин. Колона йшла через 3 години. Він бачив, він відчував серцем. Тут є люди, які знають, як у нього танкові снаряди повз голову пролітали. Він ніколи не зупинявся і топив до кінця. Це для нас неймовірна втрата, але ця вся історія має зробити нам на сьогоднішній день і на завтрашній, в який ми виїжджаємо, будемо виїжджати, виїжджали, зробити неймовірно люті в наших серцях і неймовірно помсти. Але це все треба робити з любов'ю, бо ми люди Божі. Ми не ті тварини. Дімас. Не вірю, ніколи повірити не зможу. Вічна слава безсмертю хоробрих. Іди з Богом, брате, і ми від тебе чекаємо ще більшого. Що ти зробив на цій землі, ти з неба зробиш для нас набагато більше, браті. Це український націоналіст, це справжня людина, людина честі. Проважайте його з повноцінними, справжніми почестями. І пам'ятайте кожної секунди, коли прокидаєтесь і коли засинаєте, пам'ятайте його. Родина, прощайтесь, будь ласка, друзі, ще хтось не попрощався, відійдіть, попрощайтесь. Відійдіть, будь ласка, пропустіть хвилку. Thank you.
Герой України, честь і слава. Зродились ми великої години з пожеж війни, і з полум'я вогнів плекав нас світ. За втрату України кормив нас гнів, і злість на ворогів плекав нас біль. За втрату України кормив нас гнів, і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде нас бій борців упавших слава, для нас закон найвищий, то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. За Україні! Героям слава! За нації! Смерть! Україна! Воно все! Україна! Воно все! Україна! Воно все! Героям української нації тричі! Слава! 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 Героям української нації тричі! Слава! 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 Героям української нації тричі! Слава! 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 Господеві, помолімся! Владико Господи Боже наш, Твої милості душі вірних спочивають, благослови гріб цей, раба Твого Дмитра, і зійшли свого ангела-хоронителя Твого, щоби тіло, яке тут буде поховане, знайшло спокій, притулок аж до другого приходу Твого і свого воскресіння, а душу в дворах небесних зі святими Твоїми вічної радості сподобилися. Бо Ти цар світу і спас душ наших, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господня земля і повнота її вселенна, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Печатається гріб цей до другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будь ласка, друзі, за народним звичаєм, подивіть по три жменьки землі, вкиньте в могилу. Будь ласка. Будь ласка, друзі, по три жменьки землі, кидайте в могилу. Підходьте з любої сторони, з якої вам зручно. Будь ласка, друзі, підходьте. Підходьте, будь ласка, по три жменьки землі, кидайте в могилу. Вкидайте в землю, будь ласка, друзі, проходимо. Вкидайте в землю, будь ласка, проходимо. Транспорт залишались, будь ласка, будь ласка.